Російські військові обстріляли автобус, у якому їхали цивільні. Відомо про 3 загиблих. На Херсонщині Збройні сили України відбили атаки з повітря в Береславському та Каховському районах Херсонщини. Освітянам Генічеської територіальної громади виплатили заборгованість по зарплаті. Поблизу селища Довгове російські військові обстріляли протитанковою ракетою автобус з цивільними. Це сталося близько 11:30 1 серпня, розповіла начальниця групи цивільно-військового співробітництва оперативного угрупування військ Каховка Оксана Козиренко. В автобусі перебувало 8 людей. Самі наймолодші жінці 83-го року народження, там 56-й і 53-й рік народження. Ці такі вже старші люди. Двоє людей загинуло зразу, чоловік і жінка. Остальних наші медики військові евакуйовували в лікарню в Кривий Ріг, але один чоловік помер по дорозі. Один чоловік знаходиться в комі в дуже важкому стані, там є 60-70% опіків і баротравма голови, контузія, осколкові поранення. На думку Оксани Козиренко, обстріл автобуса – це не випадковість. Її слова підтверджує і перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Це було завчасно сплановано, тому що дійсно та кількість осіб, яка бажає виїхати з тимчасово окупованих Херсонщини, які фактично тікають від цього руського миру. Це все дуже сильно ламає картинку окупаційної влади про те, що вони нібито там когось звільнили від нацизму і що місцеве населення дуже цьому радіє. Черги на виїзд з окупованої території дратують окупаційну владу, особливо напередодні проведення запланованого ними референдуму, каже Юрій Соболевський. Олена Сумська, Олександр Забродін, новини на Суспільному, Херсон. Українські артилеристи знищили склад боєприпасів у тилу військ РФ у місті Скадовськ. Цю інформацію підтвердили в оперативному командуванні «Південь». Протягом останньої доби війська РФ перебували в обороні на лінії зіткнення, вели контрбатарейну боротьбу і робили спроби штурму. Посилений взвод тричі намагався вести розвідку боєм у районах Білогірки та Трудолюбівки на Херсонщині. З втратами відійшов. Російські військові продовжують системні обстріли прифронтових міст і сіл. На південно-буському напрямку основні зусилля противник зосереджує на недопущенні просування наших військ. Здійснював систематичні обстріли в районах населених пунктів Миколаїв, Трудолюбівка, Токареве, Тополине, Князівка, Осокорівка, Апостолове, Іванівка, Посад Покровське, Новогригорівка, Кобзарці, Широке та Андріївка. 12 снарядів з систем «Град» випустили військові РФ по Нововоронцовці, зруйнувавши будівлі. Ніхто не постраждав, повідомляє Південне оперативне командування. На південній лінії зіткнення тривають повітряні бої. Тричі ворог гелікоптерами атакував наші позиції в Береславському та Каховському районах Херсонщини, а також в Баштанському на Миколаївщині. Наших втрат не допущено. У відповідь нашу авіацію нанесено 3 удари по опорних пунктах противника в районах Олександрівки і Максимівки. Результати авіаударів Збройних сил України дорозвідуються. Вже підтверджені втрати військ РФ – 32 військовослужбовці, гаубиця М100С, ракетний комплекс ТОР та 4 одиниці броньованої техніки. Ситуація залишається складною і напруженою. За словами Владислава Назарова, російські війська нарощують угрупування на Криворізькому напрямку. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін, новини на Суспільному, Херсон. Освітянам Генічеської територіальної громади виплатили заборгованість по зарплаті за 4 місяці – понад 64 мільйони гривень, повідомив виконувач обов'язків голови Херсонської ОВА Дмитро Бутрій. Проблема в тому, що місцева влада, вона просто вийшла, забрала з собою електронні носії, фактично просто залишила громаду без всяких засобів, які б могли забезпечити там виплату. Було створено Генічеську цивільно-військову адміністрацію та виконавчі органи для забезпечення жителям громади фінансових надходжень, говорить Дмитро Бутрій. Освітяни Генічеської громади чекали зарплату з березня, розповіла вчителька Тетяна. Люди опинилися в скрутному становищі, адже для багатьох це був єдиний дохід. Але не дивлячись на величезний тиск з боку окупаційної влади, погрози залякування, багато хто з освітян не пішли на співпрацю, не брали рублі, гуманітарку, трималися гідно.
Адміністративне вирішення проблеми генічеських освітян зайняло кілька місяців, нарешті вирішене, розповів Суспільному голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Там все залежить від того, якому банку люди мають свої рахунки, але тільки, що держава їм перерахувала і підкреслила, що вона про них не забуває. У людей вчора було таке піднесений настрій, для них це дуже було знакове. Виконувач обов'язків голови ОВА Дмитро Бутрій говорить, на черзі вирішення решти проблем генічеської громади. Марина Круглова, Олександр Забродін, новини на Суспільному, Херсон. Віктор Булка – громадський діяч із захисту прав людей з інвалідністю Херсонської громади. До початку повномасштабного вторгнення за сприяння Херсонського об'єднання Всеукраїнської громадської організації осіб з інвалідністю «Веліт» в Херсоні реалізовувалось багато цікавих проєктів, направлених на підтримку сімей, де виховуються діти з інвалідністю, каже Віктор Булка. Зокрема, відомим став на всю Україну благодійний забіг «Сильні духом», який мав стати традиційним, щорічним, але всі плани зруйнувала війна. 23-го числа, я пам'ятаю, у нас була прем'єра, мене запросив друг Віталій Пронько, відомий актор театру Куліша, і ми якраз були на прем'єрі, і був чудовий, звичайний вечір. Ну, а вже 24 лютого я прокинувся, мені зателефонував друг з Києва і сказав про те, що Віктора почалася війна. Це був, звісно, такий шок, як почалася війна, що відбувається, невже. І коли вже я відкрив інтернет, побачив новини, що дійсно в Україні почалася війна, воєнний стан. Щоб не так було страшно від постійних вибухів та простіше було вирішувати побутові справи, Віктор почав жити разом із другом. Каже, що з жахом пригадує величезні черги за продуктами і ліками та відсутність гуманітарної допомоги через те, що жодного зеленого коридору до Херсона не було за весь час окупації. А мені, як людина, яка пересувається на протезі, звичайно, вона складно. А я не уявляю, як складно тим, хто пересувається на інвалідних візках, у кого важкі форми інвалідності, їм ще складніше вистояти, щось купити, придбати. Херсон – це Україна, був, є і буде, каже Віктор Булка. Свою громадянську позицію він висловлював у соціальних мережах, а його друзі ходили на мирні акції протесту. Але постійний тотальний контроль з боку окупаційної влади та постійні вибухи навколо міста змусили прийняти непросте рішення – виїхати з Херсона. Виїзд з Херсону був надзвичайно непростим, тому що ми мали проходити через блокпости рашистів, які перевіряли все. І документи, і телефони, і повністю і контролювали, і перевіряли, хто їде, навіщо їде. Особливо вони вже прискіпливо ставилися до чоловіків, і їх розпитували. Спочатку він поїхав до Одеси, потім до Львова, зрештою знайшов прихисток у Німеччині. Там він допомагає біженцям з України з перекладом та займається з українськими дітлахами в місцевій школі. Звісно, туга за домом. Дуже хочеться повернутися назад на рідну землю, до Херсонщини. Але я розумію, що зараз це не на часі. Все ж таки я вірю в ЗСУ, вірю, що Херсонщина буде звільнена. Обов'язково. Ми переможемо. Вже перемога за нами. Після перемоги, впевнений Віктор, більшість херсонців повернеться додому і всі разом будуть відбудовувати рідну Херсонщину. Олена Сумська, Олександр Забродін, новини на Суспільному, Херсон.